Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі програма «Сьогодні головне». У студії для вас працюють я, ведуча Анастасія Чечко, і моя колега Юлія Янчинська. Вітаю. Сьогодні у програмі ми спілкуємося з громадською омбудсменкою із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» у Тернопільській області Ольгою Мазаєвою. Темою розмови є політична агітація на Тернопільщині. І до нашого ефіру приєднається завідувачка відділення міського центру соціального обслуговування населення Марія Бісовська. Будемо говорити про дозвілля, яке влаштовує центр для одиноких тернополян. Нагадаю, що ви також паралельно можете переглядати пряму трансляцію на нашому YouTube-каналі. Також з нами працює сурдоперекладач Надія Коцовська. І далі коротко про те, що покажемо сьогодні у програмі. У Тернополі вбили заступницю директора школи. Тіло 53-річної жінки знайшли у її квартирі. У районах червоної зони на Тернопільщині відкрили школи. Як там відбувається навчання? 10 тернопільських пенсіонерок виступлять на День людей похилого віку з піснями, які написали самі. Як готуються? У Тернополі вбили заступницю директора 11-ї школи Анжелу Макаренко. Тіло жінки знайшли сьогодні у її квартирі. Про це розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, поліцейських викликала сусідка загиблої об 11:30. Слідчо-оперативна група виявила на її тілі травми голови та шиї. Зараз на місці вбивства працюють оперативники, опитують свідків, встановлюють обставини смерті та причетних до цього людей. Повідомив Олександр Богомол. Також він розповів, що жінці було 53 роки. Сьогодні вона не вийшла на роботу і не відповідала на дзвінки колег. Директор педагогічного ліцею спортивного профілю Василь Івагеш каже, з убитою Анжелою Макаренко пропрацював 15 років. Тоді, з його словами, вона була директоркою ліцею. Практично це вона створила цей ліцей, спортивний ліцей. У 2001 році запросила нас сюди на роботу, де ми почали це все створювати. І при ній була зроблена футбольна команда, яка представляла місто Тернопіль і ліцей по області. Це амбіційна жінка була, яка, ну, керівник з великої букви, яка, я сказала, ми мусили то виконувати. Ну, але я одно би згадав, що вона не була спільчива, вона не робила сплеча, вона дала подумати, на другий день прийдемо, поговоримо, скажемо один одному, ми виходили з того питання. Ну, у нас крутив був, нам всі завідували тоді на той час, тому що при ній це все було згуртовано, це була одна сім'я, і ви знаєте, в поганому колективі не можна було досягнути таких успіхів. У районах червоної зони на Тернопільщині відновили навчання. Від сьогодні працюють школи у Бережанах, Заліщицькому, Збаразькому і Тернопільському районах, розповіла заступниця начальниці обласного управління освіти Ганна Зварич. Наші кореспонденти побували у Мишковицькій школі, її відкрили після двотижневої перерви. Як відбувається навчання та чи дотримуються там карантинних вимог? Дивіться. При вході до Мишковицької школи – місце для дезінфекції рук та вимірювання температури. На даний час хворих в нас ні вчителів, ні дітей немає. У школі навчаються 374 учні. Для них облаштували окремі входи і виходи на поверхи, розповів директор Андрій Чернець. Ми розмежували учнів початкових класів, вони у нас навчаються на першому поверсі. На другому поверсі у нас навчаються учні 5-8 класів. На третьому поверсі навчаються учні 9-11 класів. На кожному поверсі є антисептики. Також що дві години приміщення школи дезінфікують та роблять вологе прибирання. Протираємо перила, підвіконники після кожного уроку. У коридори примиємо після кожного другого уроку вологе прибирання. По туалетах всюди, клямки дверні, ручки. Щоб діти дотримувалися дистанції, у коридорах нанесли розмітку. Коли виходять з класу, дотримуються правої сторони, і коли заходять, теж дотримуються правої сторони. 11-класниця Катерина Чура розповіла, яких карантинних вимог дотримується. Маємо маски, користуємося, коли от виходимо на перерву на коридор і зразу надіваємо, і заходимо до класу і знімаємо. Лише в класі ми без маски. Дотримуються карантинних вимог і в початкових класах, каже вчителька Надія Брикайло. На кожній перерві ми робимо провітрювання класу, дезінфекцію парт, дітки користуються антисептиком. Я користуюся дезінфектором, тільки цей. Коли я заходжу в клас, коли починається урок. У шкільній їдальні діти харчуються за графіком.
На перервах харчуються учні старших класів, а під час уроків харчуються учні початкових класів. Через що зараз почався урок і учні другого класу прийшли в їдальню. Вони дотримуються соціальної дистанції за столами. Їх сидить по 4 дитини за столом і дистанція між столами 1,50 є. Чому відновили навчання у школах червоної зони, розповіла заступниця начальниці обласного управління освіти Ганна Зварич. Державна комісія ТПТНС дає дозвіл на навчання, відвідування закладів освіти здобувачами освіти, якщо в закладах освіти немає 50% хворих. Однак на дистанційній формі навчання перебувають ще два заклади освіти. Це гімназія «Гармонія» в Тернополі і одна школа у Козівському районі. Оскільки там є мало дітей, хворі вчителі. З вчорашнього дня на канікули, вимушені канікули, пішли також діти з навчально-виховного комплексу школи-інтернату Нового Села Підволочиського району, оскільки був спалах на вихідні, спалах захворюваності серед працівників інтернатного закладу. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами Ганни Зварич, навчання вчора відновили також у всіх районах, які перейшли з червоної до помаранчевої зони. Нагадаю, наразі до червоної зони карантину в області входять Бережани і Заліщицький, Збарський та Тернопільський райони, решта районів у помаранчевій зоні карантину. Тернопільщина – друга в Україні за кількістю нових випадків інфікування коронавірусом за добу. Хворобу в області підтвердили у 297 людей. Це на сотню нових випадків більше, ніж учора, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше людей захворіли у Тернополі – 123, решта – у 15 районах області, у яких саме та яка кількість людей у кожному з них ви зараз бачите на своїх екранах. Найменше випадків інфікування зареєстрували у Монастириському районі одна особа, каже Володимир Паничев, і жодного випадку інфікування не зареєстрували за добу у Чортківському і Підгаєцькому районах. Найвищі рівні захворюваності за весь період епідемії зареєстровані в Монастириському районі 1939 на 100 тисяч населення. Бережанський з містом Бережани 1601. На 100 тисяч населення, місто Тернопіль – 1516, Тернопільський район – 1460. Найнижчі рівні захворюваності в Підгаєцькому районі – 485, в Підволочиському – 612, в Теребовлянському – 616. В Борщівському – 515. Померли за добу на Тернопільщині двоє людей з підтвердженим COVID-19. Це 43-річна жінка з Бережанського району та 56-річний чоловік із Шумського, каже Володимир Паничев. За його словами, у них були супутні захворювання. На жаль, викликає занепокоєння те, що окрім зростання числа померлих, дещо змінюється вікова структура, і все частіше починають помирати люди віком в районі 40 років. Видужили, за словами Володимира Паничева, 275 осіб. Це дані за добу і на 88 таких випадків більше, ніж учора. На першому місці сьогодні за кількістю нових випадків інфікування за добу Харківщина – 372 випадки за добу. Далі Тернопільщина і на третьому місці на сьогодні Львівська область. Інфікувалися там 275 людей. Загалом, з початку пандемії на Тернопільщині на коронавірус захворіли 11732 людини, з них видужали 5416 людей і 141 людина померла через ускладнення. Чотири ймовірні порушення виборчого законодавства зафіксували представники громадянської мережі «Опора» у Тернополі. За словами координаторки спостереження мережі Ольги Галушки, у місті розмістили борди з ознаками політичної агітації за незареєстрованих кандидатів. Ось фото цих бордів, їх нам надіслала Ольга Галушка. Про ці порушення, за її словами, повідомили у поліцію. Були розміщені білборди з друкованими матеріалами, які містили ознаки агітації за чотири організації політичних партій, які
повідомили вже територіальні виборчі комісії, а також провели свої конференції з висунення кандидатів. Відповідно до вимог виборчого кодексу, також до його статей, політична партія, яка висунула своїх кандидатів на місцевих виборах, є вже суб'єктом виборчого процесу, тобто на неї поширюються усі вимоги виборчого кодексу. Відповідно до іншої статті кодексу, право вести агітацію політична партія, також кандидати мають після того, як територіальна виборча комісія зареєструвала їх вже для участі виборів. На наступний день вони мають право агітувати. Є ознаки порушення термінів ведення агітації, а саме з моменту висунення кандидатів до моменту реєстрації цієї партії у відповідній ТВК. Речник Нацполіції області Сергій Крет розповів, що це звернення вони отримали і розглянуть. Загалом поліцейські Тернопільщини отримали 6 звернень щодо можливого порушення виборчого законодавства. Ці матеріали передадуть до суду. За його словами, за порушення термінів передвиборчої агітації можуть оштрафувати від 510 до 1360 гривень. Ми зателефонували до представників політичних партій і осіб, білборди яких мають ознаки порушень виборчого законодавства. Зокрема, до Миколи Люшняка він на дзвінок не відповів. Ірина Єремчук від Української Галицької партії розповіла, що ознак агітації на їхніх бордах немає. Також ми зателефонували до Наталії Паньків. Її помічниця сказала, що коментувати ситуацію буде лише після того, як поспілкується з юристами. Ігор Гірчак із партії «Порядок, відповідальність, справедливість» розповів, що свої матеріали на бордах розмістили ще у серпні. Суб'єктами виборчого права, за його словами, партія не є, бо її члени не подали документи у територіальну виборчу комісію. Нагадаю, з 15 по 24 вересня територіальні виборчі комісії реєструють партії та кандидатів. До 23 жовтня політична агітація має завершитися. І 24 жовтня в Україні День тиші, а 25-го відбудуться місцеві вибори. І детальніше про виборче законодавство ми спілкуватимемось із нашою гостею, яка вже є у нашій студії. Юлі, вам слово. Так, до нашої студії вже приєдналася громадська омбудсманка із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» у Тернопільській області Ольга Мазаєва. Вітаю вас. Отже, розкажіть, як відрізнити незаконну та законну агітацію? Для того, щоб говорити про незаконну агітацію, потрібно спочатку розібратися в терміні, власне, що таке агітація. Значить, агітація передвиборча – це будь-яка діяльність, яка має спонукати виборця голосувати чи не голосувати за кандидата чи партію суб'єктів виборчого процесу. Ці слова «суб'єктів виборчого процесу» дуже важливі для розмежування фактично політичної реклами, політичної агітації, законної і незаконної. Власне, момент набуття статусу суб'єкта виборчого процесу тут фактично грає визначальну роль, якщо ми говоримо про терміни і взагалі про початок агітації. Як вже сказала Оля, агітація по закону розпочинається з наступного дня після реєстрації партії чи кандидата, тобто партійного списку або окремого кандидата. І тут у нас виходять такі колізії дещо, тому що на попередніх виборах у нас партії і кандидати отримали суб'єктність виключно з моменту їхньої реєстрації. Тут було все просто. Зареєстрований суб'єкт виборчого процесу, не зареєстрований, відповідно, ти собі ще не суб'єкт, і маєш право собі, на тебе фактично не розповсюджуються всі вимоги виборчого законодавства і відповідальність відповідно. Даний виборчий кодекс вніс таку трішки сумятицю в душах і в розумі і юристів, і кандидатів, і партій, тому що стаття 22 кодексу говорить про те, що партії, організації партії стають суб'єктами виборчого процесу з моменту висування. Тобто з моменту, коли відбулася конференція або збори партії по висуненню кандидатів, з цього моменту партії стають суб'єктами виборчого процесу, а кандидати стають суб'єктами з моменту реєстрації. Тому на партії вже всі, які висунули своїх кандидатів, тобто провели конференції або збори по висуненню цих кандидатів, вони, відповідно, стали суб'єктами. І на них вже розповсюджуються всі норми виборчого законодавства і всіх обмежень, які також стосуються виборів. І тому дуже бажано партіям це усвідомити і зрозуміти, що вони фактично більшість, уже, наскільки мені відомо, лише дві партії ще не провели свої виборчі, на сьогоднішній ранок, принаймні, не провели свої виборчі конференції. От решта партій провели, і відповідно вони всі стали суб'єктами. І до моменту, коли вони будуть зареєстрованими, їхня агітація буде
поза термінами, тому що кодекс визначає чіткі терміни. На слідуючий день з моменту реєстрації вони мають право проводити цю агітацію. От ви сказали партія, так? Але ми бачили в відеоматеріалі те, що був один кандидат, так? Там були реклами партії. Питання, що тут було питання не стосовно кандидатів, а стосовно партії. І в заявах також зазначено дочасна агітація партіями, тому що партії вже є суб'єктом. Кандидати, от стосовно них ми можемо говорити про рекламу їхню, політичну рекламу, тому що вони ще не зареєстровані суб'єктами, відповідно, можна говорити про рекламу. Пані Олі, ще таке уточнення. Політична реклама і передвиборча агітація. Яка різниця між цими поняттями? Ну, бачите, воно якраз дуже чітко зараз можна продемонструвати. Політична реклама – це фактично є демонстрація, ну, скажімо, повідомленням виборцям, громадянам про існування такої партії, про її передвиборчі якісь гасла, про її ідеї. Але з моменту, коли партія стає суб'єктом виборчого процесу чи кандидат, відповідно, ми вже говоримо про агітацію. Тому що, як я вже сказала з самого початку, передвиборча агітація – це стосується агітації за суб'єкта виборчого процесу. А от чи є візуальні відмінності між політичною рекламою та передвиборчою агітацією? Ні, ми маємо тільки питання в суб'єктності. Чи є суб'єктом особа чи партія, яку рекламується, чи не є суб'єктом виборчого суб'єктом уже. Відповідно, у нас ми бачимо також зараз на бігбордах, навіть уже розміщені бігборди з вихідними даними, що є вимога для агітаційних матеріалів для друкованої продукції. Однак, якщо цей особа чи партія, чи кандидат ще не є суб'єктами, ми можемо говорити виключно про політичну рекламу. Ми почали нашу тему з бордів, а от які ще є види агітації? Ну, агітація – це, як я сказала, вже будь-яка діяльність, яка не заборонена законом і Конституцією. Ну, виборчий кодекс не обмежує, він має перелік цих видів політичної агітації, передвиборчої агітації, скажімо, але він не обмежується саме такими видами. Тобто, ну, найбільш загально прийнятими видами агітації – це є збори громадян, це є спілкування з виборцями, зустрічі з виборцями, проведення зустрічей, це є маніфестації, демонстрації, походи різноманітні, це є роздача друкованої продукції, листівок, плакатів, календариків і так далі, з символікою партії чи з якоюсь інформацією про партію. А це є розміщування бігбордів, сітілайтів, тобто розвішування такої продукції. Це є реклама і в ЗМІ, це реклама є і в соціальних мережах. Хоча в соціальні мережі, власне, не описані реклама їх у виборчому кодексі, але в виборчому кодексі зазначено, що і інші дії, які не заборонені законом. От, звичайно, стосовно всієї цієї передвиборчої агітації, є певні вимоги, щоб вона була законною. А от якщо говорити про інтернет, так, бо зараз він масово поширюють передвиборчу рекламу, політичну рекламу, чи є вимоги, за якими мають працювати партії? На жаль, виборчий кодекс не містить взагалі згадувань про рекламу чи агітацію в соціальних мережах. Хоча ми її бачимо вже досить давно, мабуть, вже десь з серпня місяця вона також досить активно проводиться така реклама. От, проте є загальні вимоги. Вимога загальна є та, що передвиборча агітація має бути проплачена виключно з виборчого фонду кандидата. Оця така різниця між агітацією і рекламою, тому що реклама політична, вона має бути проплачена просто з фондів партії, а тут ми говоримо вже про виборчі фонди, які мають бути певним чином сформовані відповідно до виборчого кодексу. А от які є правила агітації у засобах масової інформації? Ну, це дуже величезна тема, це дуже-дуже велика тема. Ну, перш за все, засоби масової інформації, як друковані, так і телевізійні, вони зобов'язані не пізніше третього дня від початку виборчого процесу розмістити інформацію про свої тарифи на проведення такої агітації. Тобто за площу має бути зазначена інформація і має бути зазначена інформація стосовно також і телевізійних програм. От, вартості секунди кожної програми. От, ну, може бути різниця, наприклад, стосовно робочих днів і вихідних днів. Але, в принципі, ця інформація мусить бути розміщена. І що цікаво, що якщо телерадіокомпанія не провела такого розміщення, вона не має права в себе розміщати політичну агітацію, передвиборчу агітацію.
взагалі не має права розміщати. Ну, є взагалі дуже велика різниця між, власне, агітацією і інформаційним супровідом. От, власне, як відрізнити, де є агітація, а де є просто інформація, інформаційні матеріали? Ну, бачите, є така ж річ, як інформаційний супровід виборів. Інформаційний супровід виборів – це, ну, свята і святих будь-яких інформаційних кампаній, от мається на увазі ЗМІ і телерадіокампанії. От що це таке? Що стосується роботи ЗМІ безпосередньо, це, власне, є висвітлення інформації про вибори, про факти виборчі, про події виборчі, про хід виборів, власне, самих. Але дуже часто стає питання, от чи можна взагалі згадувати назву партії, чи можна згадувати ім'я кандидата, ну, при подачі такої інформації. І дуже часто стараються взагалі якимось чином обійти і замовчати, тобто інформацію, по суті, не надати. От, ну, це не є правильно, тому що потрібно все-таки розмежувати агітацію і інформування. Агітація, як я вже сказала, це є спонукання виборця проголосувати або не проголосувати. Тобто, якщо в матеріалі є якісь персональні оцінки, позитивні або негативні, або є однобоке висвітлення, наприклад, от канал висвітлює тільки події по одній партії, да, от немає інших. В такому разі, звичайно, ми можемо говорити вже про агітацію. Якщо це є безстороннє, якщо це є правильне, якщо це є достовірна інформація, якщо ця інформація відповідає дійсності, якщо ця інформація є неупереджена, відповідно, ми можемо говорити про інформаційний супровід виборів, і цим мають займатися всі ЗМІ. От ви вже говорили, якщо йде конкретно агітація однієї партії, чи то в друкованому ЗМІ, чи телевізійному, чи радіо, чи має бути зазначено, що це саме агітація, а не, ну, просто стаття? Це обов'язково мусить бути зазначено. Крім того, ЗМІ не мають права публікувати поза межами угод, які мають бути оплачені виключно з виборчих фондів. Якщо таких угод немає, значить ЗМІ не має права публікувати такий матеріал під час виборів. Більше того, ЗМІ не має права без таких угод давати будь-яких оцінок. Ні за, ні проти, тому що в іншому разі це буде вже сприйматися як агітація. Агітацію проводити і працівники ЗМІ не мають права. А якщо от наші телеглядачі чи радіослухачі побачили в друкованому ЗМІ чи на телебаченні, на їхню думку, порушення виборчого законодавства, куди їм звертатися, які їм потрібно мати докази? Ну, бачите, тут складне питання, тому що згідно кодексу про адміністративні правопорушення мають звертатися до Нацради з питань телебачення і радіомовлення стосовно телевізійних програм. Але як і стосовно телебачення, так і стосовно ЗМІ, у нас проблема в тому, що ці органи не працюють. У нас Нацрада, вона не може, скажімо, складати протоколи, ну, там є трошки розбіжності в законодавстві. І Нацрада, на превеликий жаль, хоч у нас вже фіксувалося немало порушень різноманітних і по радіо, і по телебаченню, і в ЗМІ на попередніх виборах, однак притягнути ніхто не був до відповідальності. Саме тому, що у нас купа прописаний орган, який повинен складати такі протоколи, а в його повноваженнях, власне, в законі про цей орган, таких повноважень у нього немає. Якщо говорити про відповідальність, нагадайте ще раз, яка передбачена відповідальність і хто її буде нести? Ось в нас змінився кодекс про адміністративні правопорушення, і у нас досить серйозно посилили відповідальність стосовно агітації. От якщо ми говоримо от про цю агітацію поза строками, наприклад, це стаття 212.10, як уже було сказано, і ми говоримо про відповідальність у розмірі від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто це від 1700 до 3400 у нас, відповідно, штрафи будуть накладені. Якщо, ну, бачите, у нас є багато, в принципі, обмежень по агітації. От, ну, найбільш популярні, наприклад, на минулому році це було розміщення виборчої агітації без вихідних даних, передбачених законом. У нас закон говорить про те, що передвиборча агітація друкована має мати інформацію про друк, про друкарню, про підприємство, яке надрукувало, або інформацію, що ця агітація надрукована на своєму обладнанні. Тобто закон дає право, в принципі, політичній партії чи кандидату на своєму обладнанні надрукувати це. Але про це має бути все рівно зазначено на цій там листівці, чи в газеті, чи навіть на бігборді. Тобто в нас має бути підприємство виготовлювач, в нас має бути тираж, в нас має бути особа, яка відповідальна за випуск, і в нас має бути замовник.
От це чотири складових, які мають бути на будь-якій друкованій продукції. Для чого ці? Це для того, щоб перше можна було встановити замовника у випадку порушень. У нас, наприклад, стаття 212-13 має дві частини, яка стосується і виготовлювача такої реклами, і розповсюджувача такої реклами. Тобто відповідальність будуть нести обидвоє? Так, відповідальність будуть нести обидвоє. Тобто будуть і замовники нести відповідальність, і розповсюджувачі будуть нести відповідальність. Ну, переважно все-таки ті, хто безпосередньо роблять, несуть відповідальність. Хоча, звичайно, я розумію, що це не дуже чесно, скажімо так, тому що якщо йде порушення передвиборчої агітації, скажімо, людина, яка сидить в будці, вона, можливо, не знає всіх норм виборчого законодавства. Якщо її попросили надати якусь послугу, навіть безкоштовно, як минулий раз у нас це було, вона, можливо, навіть і не знає цих нюансів, і вона не знає, що вона порушує закон. Тому що якщо її переконали, що все нормально. От, але, на жаль, несуть відповідальність вони, а не ці замовники, які, власне, їх туди, скажімо, посадили чи оплатили, чи ні. Друге питання, ще з цим пов'язано зразу питання оплатності участі, чи мають право громадяни, виборці агітувати, чи мають право вони агітувати безкоштовно, чи мають право не за гроші це робити. От і тут знову-таки виборчий кодекс це не прописує, і дуже багато суперечок іде, тому що у нас є стаття 160 підкуп виборців, і дуже часто говорять, що ці люди, які працюють за гроші і займаються агітацією, що це підкуп виборців, бо вони ж також виборці. Ніби, да? Вони проводять агітацію, і вони агітують, і вони зразу і отримують кошти. Хоча, на нашу думку, тут неможливо говорити про підкуп виборців, і все-таки будь-яка робота, якщо вона оплачена з виборчого фонду, це є послуга, якщо укладений договір відповідно, або трудовий, або там з підприємцем, відповідно оформлена угода, відповідно можна говорити про дотримання виборчих норм. І в такому разі це мало би бути нормально, тому що ми всі знаємо про штаби, ми всі знаємо про тут варто людей. Наголосити, можливо, нашим телеглядачам, слухачам вже пропонували допомагати у виборчій агітації, тобто має обов'язково бути укладений договір, так, щоб так, це звісно. Не вважалося як підкуп. Звісно, звісно, має бути укладений договір, має бути проплачено все виключно з виборчого фонду. Друге питання, що в нас станом на сьогодні, наприклад, взагалі ж виборчі фонди не можуть бути сформовані, тому що вони формуються лише після реєстрації. На підставі довідки з ТВК про реєстрацію кандидата, відповідно, вони не можуть бути взагалі, в принципі. Так що, якщо взяти по логіці, то зараз ми, агітаторів, взагалі не можемо мати платних ніяких, тому що на фоні немає виборчих. А от що таке пряма і непряма агітація? Ну, бачите, пряма агітація, ми можемо говорити про приховану агітацію. Є пряма агітація і прихована агітація. От, підкуп є непрямий. От, агітація пряма – це агітація просто за кандидата або за партію. Тобто вони стараються максимально людину привернути увагу до себе. А прихована агітація – це агітація за схожі речі, скажімо, на партію. От ми на минулих виборах зустрічали ситуацію, коли, наприклад, на бігборді немає зазначено прямо назви партії, але є шрифт тої партії, є колір тої партії. Тобто все зроблено для впізнаваності, але безпосередньо назва партії не застосовується. Це робиться, як правило, для того, щоб уникнути відповідальності стосовно виборчого законодавства за порушення виборчого законодавства. Тобто застосовують такі гібридні форми агітації, ми говоримо про прихованість в даному разі. Хоча встановити прихованість досить складно, тому що це вже експертизи потрібно проводити, які б дійсно могли б довести, що це от саме так зроблено. Тобто зараз, якщо ми бачимо інформацію відповідним кольором, шрифтом, без логотипу і без назви партії, тобто це не є ні політична реклама, ні передвиборча агітація. Ні, це просто така прихована агітація, за яку неможливо притягнути до відповідальності. На превеликий жаль, у нас є досить багато таких, скажімо, білих плям в законодавстві, маємо те, що маємо. А от хто фінансує передвиборчу агітацію? Хто формує ці фонди? Фонди, кожна партія, кожен кандидат, який висунутий партією, або самовисуванець, або там кандидат на мера, чи на сільського голову, він має право сформувати свій виборчий фонд. Тобто це не обов'язок формувати виборчий фонд, це право. Але якщо ви збираєтеся проводити будь-яку діяльність передвиборчу агітацію, яка пов'язана з витратою коштів, вона мусить бути йти з виборчого фонду. Тобто неможливо зробити це з якихось інших джерел.
Хто формує? Формує партія, власне, сама за своїх коштів, формують самі кандидати своїх коштів і фізичні особи, які їх підтримують. От стосовно таких нюансиків, що у нас цей виборчий кодекс прописав вимогу, що юридичні особи забороняються їм брати участь у формуванні виборчих фондів. Фонд не обмежується, фонд нічим не обмежується. Тобто, це також, в принципі, я вважаю, це також прогалина в виборчому законодавстві, тому що коли ми говоримо про принцип рівності, то все-таки про фінансову рівність також варто би було згадати. Але, на жаль, обмежень жодних немає стосовно об'ємів, розмірів, власне, фінансування фондів. Є нюанси стосовно їх діяльності. Скажімо, якщо партія, вона зобов'язана сформувати виборчий фонд, фактично має мати один накопичувальний рахунок і поточні рахунки, з яких уже, власне, витрата йде. Тобто кожну партію може мати тільки один фонд накопичення. А от чи ця інформація є доступною для громадян? Чи можна зайти на якийсь сайт і перевірити, який є? Ця інформація повинна друкуватися, цю інформацію передають зразу в ТВК. Після відкриття таких фондів вона є в ТВК, ТВК буде її оприлюднювати, цю інформацію. І самі партії мають право її оприлюднювати. За рахунок коштів того самого виборчого фонду вони можуть її публікувати в пресі, там, на інших джерелах, на інших ресурсах. Тобто це дозволено. Така реклама. І, в принципі, це логічно. Логічно було би, щоб люди, в принципі, свої підтримуючі партію, власне, підтримували її фінансово. Друге питання, що знову-таки при цьому потрібно інші закони виконувати. В нас є закон про політичні партії. І в нас, наприклад, минулого року було досить багато справ, розглядався в тернопільських судах стосовно незаконності фінансування політичних партій. Тут були внесені фонди в партії, були внесені кошти людьми, які мали податковий борг. Це найбільш популярна в НАЗК така тема для перевірки, тому що це досить легко перевірити. Власне, вони дають запит, податкова дає інформацію по всіх наповнювачах фондів стосовно наявності податкового боргу. Тому я все-таки хотіла б попередити і закликати всіх, хто має бажання вносити кошти в виборчі фонди, перевірити, чи не наявні в них раптом там борги. Тому що борги є часом смішні, абсолютно, там 3 гривні, але все рівно це борг. Для закону не має значення, чи це тисячі, чи це мільйони боргу, чи це кілька копійок. І це бувають навіть якісь залишки по якихось недоплатах, на які люди просто не звертають уваги, але це є підстава для притягнення до відповідальності. І 1700 гривень штраф, що би дуже не хотілося, звісно. Ви зазначали, що зараз партії висувають кандидатів. Чи можна зараз нашим телеглядачам, радіослухачам побачити ці списки? Зараз списки не публікуються. Ці списки можуть бути опубліковані хіба самими партіями на своїх власних сайтах. Власне, ми зможемо побачити ці списки вже після їх реєстрації в ТВК. Вони будуть знаходитися на сайті Центральної виборчої комісії. Там будуть переліки всіх кандидатів, які будуть зареєстровані, з зазначенням всіх даних, які мають бути зазначені стосовно кандидата. Тобто тільки після цього фактично ці списки стануть публічними. Зараз ми можемо лише, наші спостерігачі перебувають на конференціях, відвідують конференції, у нас є інформація безпосередньо від партії, при проведенні цих конференцій ми отримуємо, а всі решта зможуть отримати лише після реєстрації, власне. Дякую вам за розмову та роз'яснення. Нагадаю, що ми спілкувалися із громадською омбудсменкою із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» у Тернопільській області Ольгою Мазаєвою. Ви можете прослухати нашу програму на українському радіо «Тернопіль» сьогодні о 20:10. А ми переходимо до наступної теми. У Тернополі легковий автомобіль провалився у яму на дорозі. Сталося це сьогодні вранці на вулиці Коновальця. Водій легківки від коментарів відмовився. Очевидець події Микола розповів, авто із ями витягнули через годину. Я рано виходжу, вже машина тут лежить і вже стоїть у цьому. Евакуатор приїхав, підняв її, люди прийшли, підняли, підложили доски і витягли. А там робота була десь зроблена, ще раніше неправильно зроблена, труба просто вставлена, і вона текла і текла. Зроблено погано було, взагалі некачественна робота. Там труба не варена, просто вставлена, і воно мило і мило, дивіться, яка яма, 5 метрів глибина там. Асфальт провалився через те, що під цією ділянкою дороги прорвало водопровід, каже майстер Тернопільводоканалу Руслан Буйчук. За його словами, у прилеглих до місця аварії будинках відключили воду. Бригада має відремонтувати труби до 20-ї години, каже Руслан Буйчук. Тоді і відновлять водопостачання.
Втрісла труба чавуну і розмила ось ґрунт, який осів, і вимило в теплотрасу. Ну, десь 10 кубів. А зараз будемо розкопувати, будемо ліквідовувати, будемо засипати піском. Будемо ліквідовувати пошкодження. Замінювати аварійну ділянку трубою. Піском будемо все засипати, щоб не було провалів. Гарантій не даємо, бо мережа стара дуже. Впродовж місяця тернопільські пенсіонерки збираються у територіальному центрі соцобслуговування на репетиції, співають пісень, які самі і пишуть. За словами завідувачки відділення цього центру Марії Бісовської, це 10 тернополянок віком від 60 років. Вони входять до ансамблю центру «Золоті журавки». Зараз, каже Марія Бісовська, вони готуються до виступу, який має відбутися в Тернополі 1 жовтня. Як відбувається репетиція колективу, Марія Котенко бачила. Ой, як зацвіло! Радісна надія в серці ожила. Учасниці ансамблю вивчають нову пісню. З нею мають виступити на День людей похилого віку 1 жовтня в Українському домі «Перемога», розповідає керівниця ансамблю Людмила Червінська. За її словами, для цього два рази на тиждень збираються на 2 години. Ми будемо співати 3 нових пісні. Ми маємо свою тут поетесу, а я пишу музику, і нас дуже добре виходить. У репертуарі ансамблю 5 пісень. Слова до них написала Анна Батіх. Жінка розповідає, вірші почала писати на пенсії. А тепер кілька віршів написала, і ми розучуємо 2 нові пісні на мої вірші. Одна веселенька пісня, ось зацвіла черешенька, то ми вже співаємо. А 2 розучуємо, вже весна куркує за моїм вікном. І ще одна жартівлива, каже мені мій сусід. 65-річна Майя Черник відвідувати заняття у територіальному центрі почала 3 роки тому. В ансамблі не зразу прийшла, спочатку думала, чи мені це потрібно, чи ні. Ми спочатку танцювали. Взагалі я приймаю участь у всіх, все, що тер-центр робить, скрізь там я є. Я танцюю, співаю, на велосипеді їжджу, фізкультурою займаюся. Так що активно живу, мені подобається тут. Графік занять для тернопільських пенсіонерів у територіальному центрі складають щотижня, каже завідувачка відділення цього центру Марія Бісовська. Хто куди хоче, кому що подобається. Є і екскурсії в музеї, є і екскурсії по місту, є, наприклад, гра в теніс, є водимо грати і в більярд. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Марії Бісовської, у денному відділенні Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення на обліку 1800 осіб, 1/4 частина із них – це люди з інвалідністю віком від 18 років. У Тернополі центр діє впродовж 5 років. І зараз Марія Бісовська вже є у нашій студії. Юлі, вам слово. Вітаємо вас у нашій програмі. Розкажіть, як вам вдалося об'єднати цих жінок над спільним захопленням? Доброго вечора. Я хочу сказати, що дуже часто буває так, що люди пенсійного віку не мають куди себе подіти. Вони залишаються одинокими, і діти вже дорослі, мають свої сім'ї. І тоді їм пора до нас, в територіальний центр. Відділення денного перебування саме займається соціальною адаптацією таких людей. Ми надаємо їм консультативні послуги, інформаційні. Також ми працюємо над тим, щоб організувати їхнє дозвілля. Ну і по можливості створюємо такі умови, щоб їм було комфортно, перебуваючи на пенсії, щоб вони вели активний спосіб життя, щоб вони були європейцями справжніми. Хочу сказати, що люди по своїй суті, вони є дуже цікаві. Приходять після різних професій до нас з різними уподобаннями. І це нас радує. Ми, коли оформляємо таку людину, ми зразу питаємо, що їй цікаво, чим би вона хотіла займатися, перебуваючи в нас в територіальному центрі на обслуговуванні.
І таким чином ми їх формуємо. Одні запрошуємо на різні ігри, інші на якісь екскурсії, ще інші от в такі колективи. От розкажіть, чим вони можуть займатися завдяки територіальному центру? Завдяки територіальному центру вони можуть ходити на екскурсії, вивчати місто, вивчати історію міста, вивчати взагалі історію України, ми за межі Тернополя по можливості веземо на екскурсії. Вони можуть займатися, грати в шахи, шашки, можуть розвиватися. Ми організовуємо їм навчання на телефонах сучасних. Ми створили для них групу у Вайбері, яка називається Терцентр. Ми створили і цю групу, власне, ми закидаємо всю нашу інформацію. От що буде відбуватися, коли, на котру годину, де саме, хто буде проводити. Кожна нова інформація вони мають можливість прочитати. І радує те, що вже більше 200 людей в нас освоїли ці сучасні телефони і можуть ними користуватися. Два роки тому ми запровадили для людей таку педагогічну послугу, соціально-педагогічну послугу, як університет третього віку, тому що ми зрозуміли, все-таки класика є класика, вчитися ніколи не пізно. Ми вивчили їхні потреби, розробили таку анкету і кожному дали можливість виразитися, чого би він хотів навчатися. І з того всього сформували те, що користувалося найбільшим таким інтересом в них. Це було факультет «Здоровий спосіб життя», тому що це в такому віці дуже важливо. Також практична психологія, теж дуже цікава для людей. Комп'ютерна грамотність – це нове, але це треба людям знати в будь-якому віці. І англійська мова. І як факультативи ввели, власне, оце спів і танці. Який факультатив найбільше відвідувачів? Який найбільш затребуваний в Тернополі? Ви знаєте, що дуже люди в нас цікавилися англійською мовою і комп'ютерною грамотністю. І а потім з часом їм стало цікаві і лекції, коли вони відвідали кілька лекцій, їм стало цікаво лекції «Здоровий спосіб життя і основи збереження здоров'я в літньому віці», а також лекції практичної психології. Тому що наш психолог територіального центру розробила для них саме вивчення таких тем «пізнати себе», свою свідомість, там пам'ять, як розвивати. І люди дуже зацікавилися. Ми вже мали два випуски цього університету. В минулому році 45 студентів завершили навчання. То це в рамках університету третього віку, так? Так. А цього року 57 студентів завершило. І от мало би бути з осені набрано знову навчання. Ну, поки що в зв'язку з карантином ми це відклали. Але таку можливість вивчати англійську мову дали їм. Нас працівник відділення знає англійську мову. І ми їм організовуємо такий раз в тиждень прогулянка по-англійськи називається. Вони гуляють кожен раз іншим мікрорайоном міста. Наприклад, прогулянка по набережній, і там по ходу вивчають слова англійські, вирази, один до одного, як звертатися. Інша, наприклад, прогулянка відбувається по центру міста, там по східному масиву. І так поступово у нас отаким чином зараз на свіжому повітрі все-таки відбувається це навчання. А оці дівчата, які ви бачили на екрані, які співають, в рамках вони цього проєкту університету третього віку ми почали вивчати, хто має гарний голос, хто вміє, хто може співати. І радує те, що в нас відвідувачкою була на той момент така Людмила Михайлівна Червінська. Вона, до речі, вже зараз заслужена артистка естрадного мистецтва України. Вона пише сама музику. І вона почала займатися з цими жіночками, які хоч трошки щось мали якийсь музичний слух. І в них це вдалося. Дуже клопітка, хочу сказати, праця, тому що вони приходять до нас на репетиції 2 і 3 рази, і буває по 2 і по 3 години. І це втомливо, тому що там є люди, яким вже і за 70.
Але... А хто найстарший? Який найстарший у вас відвідувач? Відвідувачі в нас є і 90-річні. Ну, вони вже, правда, не такі активні, але такі 85 років. Минулого року була в нас пара 82 і 85 років, які на випускному балі танцювали віденський вальс. Що вони ходили в гурток на танці. Так що є дуже активні відвідувачі. До речі, це людей так об'єднало за цей період такої більш активної нашої роботи. Люди потягнулися більше в терцентр, значно збільшилася кількість відвідувачів. І самі люди, ви знаєте, позбулися багато комплексів. Тому що я працюю відносно недавно, 4 роки. Я пам'ятаю, коли я спочатку прийшла, як було важко запросити і сказати, наприклад, навіть, що буде на якомусь заході, прийде дивитися телебачення. Для них це було складно. Люди комплексували, люди замикалися в собі, люди не хотіли фотографуватися. Ми організовували їм фотовиставки. Дуже була гарна в перемозі фотовиставка «Я не боюся старіти». Фотосесії їм робили. Водили в салони краси сучасні, щоб вони бачили. От хочу уточнити, чи ці факультативи, чи цей університет третього віку, що це безкоштовно, чи потрібно все ж таки оплачувати? Всі послуги, ні. Всі послуги наразі, які ми надаємо, вони є безкоштовними. Ми обслуговуємо виключно людей, малозабезпечених і соціально незахищених пенсіонерів, а також людей з інвалідністю старше 18 років. І в такому випадку вони всі наші послуги мають можливість на даний момент ще поки що отримувати безкоштовно. У нас є дуже прекрасна кімната здоров'я, де вони мають можливість покращувати свій стан здоров'я, тому що в нас є дошка Євмінова. І є медик, який з ними може позайматися. Це в нас теж безкоштовно. Вони мають можливість, в нас є такі апаратні масажери електричні, і на спину, на стопи, ніг. В нас є орбітрек, є велосипеди. Вони мають можливість, шведська стінка, є соляна кімната. Тобто ми дбаємо про те, щоб вони безкоштовно, те, що коштує десь в інших місцях гроші, вони мали можливість прийти в територіальний центр і отримати наші послуги безкоштовно, причому під наглядом лікаря, тому що в нас в відділенні працює 2 медики. Ви вже згадували, що ви організовуєте також заходи. І от влітку ваш центр організував ретро-танці та заняття йогою для людей пенсійного віку. Детальніше дивимося у сюжетах моєї колеги Світлани Лазорик. У гримерці драматичного театру Леся Любарська і Катерина Верцімаха розповідають, як готувалися до конкурсу. Звичайно, були переживання, були хвилювання за те, що там щось не вийде, особливо на початках. Але потім уже більше, крок за кроком. При підготовці ми більше робили акцент на що? На самі рухи. Сучасні рухи мені дуже подобаються, що у нас є бугі-вугі, такий дуже шустрий танець. І дуже навіть хотілося, якийсь настрій навіть піднімався, і хотілося рухатися так, що вже вроді не ті роки, але хочеться. Співорганізатор конкурсу краси Сергій Губарев каже, відбирали 8 учасниць із 18. Готувалися до конкурсу більше 2 місяців. Всі переможці вже на сцені. Ми готувалися до нестандартного конкурсу краси і, відповідно, в нас нестандартні переможниці. Переможницями стануть всі і корони отримають всі. Тому я вважаю, що прийняти участь в такому конкурсі – це був величезний виклик для самого себе. Тому ми вирішили віддячити всім учасницям і подарувати їм багато подарунків, крім тих емоцій, які вони вже пережили. Як зазначив Сергій Губарев, конкурс «Краса елегантного віку» у Тернополі провели вперше. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Пані Марія, розкажіть, чи є якісь обмеження по кількості відвідувачів у територіальному центрі? Обмежень в загальному. До нас можуть приходити всі бажаючі,
хто є зараз не тільки в місті Тернополі, а хто навіть проживає в селах, які входять в територіальну громаду. Тобто ми обслуговуємо всіх людей. Єдине, що умова, щоб цей пенсіонер вже не працював. Якщо він працює, тоді він в нас не обслуговується на безкоштовній основі. А от чи є схожі центри в інших містах нашої області? Так, звичайно, такі територіальні центри є в кожному районі нашої області, ну і в Україні в кожному місті є. Але про них, напевно, знають в залежності від того, як вони працюють. Сподіваємося, що після нашої програми вже відвідувачів в них буде більше охочих. І на завершення, все ж таки, розкажіть, куди звернутися? Номери телефону, адресу, куди можна пенсіонерам прийти? Всі бажаючі можуть приходити до нас на Лисенка, 8. Наші телефони 2202-62 і мобільний телефон 067-530-59-40. Будемо раді їх бачити в нас. З собою треба мати паспорт, пенсійне посвідчення і код. Дякую вам за розмову і роз'яснення. Нагадаю, що це була завідувачка відділення міського центру соціального обслуговування населення Марія Бісовська. Я з вами прощаюся і далі ми переходимо до інформаційного блоку. І на завершення у нас новини спорту. Тернополянка Олена Підгрушна виграла золото у жіночому спринті на літньому чемпіонаті України з біатлону. Змагання відбуваються у Чернігові. Спортсменка пробігла два кола з одним промахом за 21 хвилину 29,7 секунди. Я бігла в міру своїх можливостей, своєї готовності, тому що до цих змагань я абсолютно не готувалася, скоріше навпаки. Я приїхала сюди просто на максимальному завантаженні і просто молила тренера, щоб не став мене на ці змагання. Він сказав мені, це по плану, це потрібно. Ми мусимо зараз це пережити, щоб зимою дотягнути весь сезон до кінця на нормальному рівні. Тому я сьогодні стартувала, і мені надзвичайно було складно з перших кіл, тому я починала, як завжди, як всі звикли, з запасом. А коли вже на фінішне коло йшла, мені кричали, що я програю 15 секунд до другого місця, мов, поборись, попробуй. Ну, я от і поборолася. Важко дихати, тому що, знову ж таки, після сянок, інша погода, там вже досить холодно було, тут вже тепліше. І я от спілкувалася з іншими спортсменами, які зараз спустилися з висоти. Ну, цей дискомфорт відчувають всі, хто були в Тисовці або в сянках. Тому що в нас там третій, четвертий день, в кого як. І молодь, і діти, і юніори, і дорослі. От приблизно всіх однаковий стан. Тому, я думаю, не одна я сьогодні так хекала. І за мною хтось з дівчат також їхав. Він ще гірше дихав, вона ще гірше дихала, ніж я. Це четверте золото Олени Підгрушної на літньому чемпіонаті України у спринті. Попередні рази вона ставала чемпіонкою у 2012, 2013 та 2016 роках. У 2019 році Олена виграла срібло. Про свою гонку вона розповіла Валентині Цербенесіні, яка й надала нам відео. Другою стала Анастасія Меркушина з Тернопільського району. Вона допустила один промах на першому колі та відстала від Олени Підгрушної на 9,1 секунди. Дуже тяжко сьогодні, дуже душно було. Таке враження, що навіть на спринті треба було десь попити по колу. Дуже жарко. Ну і підхід вже на дуже високому пульсі. Ну, цікавий такий підхід. Дуже добре для тренування. Олександра Меркушина у жіночому спринті посіла сьоме місце. У неї один промах. Від лідерки гонки Олександра відстала на хвилину. Зазначу, змагання триватимуть 4 дні серед чоловіків та жінок. Дмитро Підручний з Тернопільського району у чемпіонаті участі не бере, бо готується до шоу-гонки у німецькому Візбадені. Це була програма «Сьогодні головне». Дякую, що долучилися. Менш ніж за годину дивіться в ефірі підсумковий випуск новин. Залишайтеся із нами, щоб не пропустити.